У Казахстані затримали десятки людей через мітинг на підтримку політв'язнів. Акції відбулись одразу у двох містах. У столиці країни Астані демонстранти зібралися в районі, де розташовані іноземні посольства, скандуючи свободу політичним в'язням та ганьба уряду. Також протестувальники зібралися у найбільшому місті країни, економічній столиці Казахстану, Алматы. Тут демонстранти тримали портрети політв'язнів та плакати з вимогами, зокрема, зупинити катування політичних опонентів. Кореспондент радіо Азатик повідомив, що деяких учасників акції співробітники поліції заштовхали в службові автобуси. В Астані затримали жінку з 12-річним сином. Попри її заклики відпустити хлопчика, який не може бути затриманий за законом, поліцейські не зупинилися. За інформацією місцевих ЗМІ, загалом в Алматы затримано понад 70 осіб. Правоохоронці хапали не лише учасників протестів, але й випадкових перехожих, які обурювалися діями поліцейських. Силовики не коментували те, що відбувається. Напередодні акції 9 травня поліція викликала на допити організаторів несанкціонованих мітингів. Ними були члени забороненого в країні руху «Демократичний вибір Казахстану». Його заснував Мухтар Аблязов, критик президента Нурсултана Назарбаєва. Він заочно засуджений до 20 років ув'язнення та нині проживає у Франції. В березні суд столиці заборонив рух «Демократичний вибір Казахстану», назвавши його екстремістським об'єднанням.